Сьогодні, за результатами 2016 навчального року, комісією ГНП здійснилась перевірка поліцейських апарату головного управління. Поліцейські складали тестування із вогневої підготовки, фізичної підготовки. До проведення перевірки залучала громадськість, працівників внутрішньої безпеки та інспекції особового складу. Поліцейські за результатами здачі продемонстрували різний рівень своєї підготовленості. Результати будуть підбиті. Перший етап взагалі підходить до завершення. Протягом місяця вже комісія ГНП працює. Перевірені 22 територіальні відділи та відділення. За результатами першого етапу буде підведено підсумки, і люди, які не склали заліки за результатами першого етапу, вони матимуть змогу перескласти тестування через 30 днів. Це період буде з 21 по 25 листопада. Ті поліцейські, які з тих чи інших причин не складали заліки, також зможуть в цей термін з 21 по 25 листопада скласти заліки. А ті ж працівники, що отримали оцінку незадовільно, протягом першого кварталу 2017 року будуть направлені на навчання на тренінговий центр. Протягом 5 днів, де з ними буде організовано та проведено додаткові заняття з тактичної, фізичної, вогневої підготовки. І там же вони будуть також складати, за підсумками цього навчання, будуть складати підсумкову перевірку на навчально-перевірочних зборах. Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», Коськин Олександр Вікторович, член Координаційної ради. Сьогодні ми присутствовали на здачі спортивних тестів працівниками поліції Черкаського управління. Безусловно, різна підготовка, безусловно, різне і відношення людей к своїй фізподготовці, і це видно і внешне. Є люди абсолютно підготовлені, є люди, які не слідять за своїм стоянням, і я вважаю, що у руководства повинні виникнути по людям питання. Что касаемо вопроса нормативов. У нас возникли вопросы по отмене нормативного подтягивания только для спецподразделений и вопрос вообще их сложности и нормативов, потому что нормы мы считаем явно занижены для работника полиции. Общее впечатление, что общественность должна участвовать в таких мероприятиях, потому что вопрос доверия граждан полиции – это очень важный момент, и в этом должно заинтересовано быть как и гражданские лица, и общество, так и полиция. Так что это нормальная практика, и мы будем только продолжать ваше участие.